Субота, 17 березня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Студія працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. Триває будівництво сучасного польового табору на території міжвидового центру підготовки «Широкий лан», аналогів якого ніколи не було у Збройних силах України. Перерозподіл коштів у освіті. В одних забрали, іншим віддали. Де-то йде плюс, де-то мінус. Всього лиш перерозподілили на ісполкомі. Це нормально? Щоб погасити борги перед вчителями, які накопичились з початку 2018 року, виконком Миколаївської міської ради вирішив перерозподілити 3,7 мільйона гривень за рахунок дитячих садочків. Платити за тепло менше, а грітися більше. У мене потепліло, намного хорошо. Про тепловий пункт у Миколаєві далі у сюжеті. Отже, смертельну пожежу на Миколаївському полігоні спричинив боєць, хлюпнувши у буржуйку бензин. Стали відомі причини трагедії. Тоді у наметі заживо згорів солдат. Йому був 21 рік. Ще семеро опеклися. Про моторошну історію, яка сталася цього тижня під Миколаєвом. Далі. А, то їх дві, да, в палатки було? Ну, да, у кожної палатки дві буржуйки. Це Велі Шагалієв. Хлопець показує місце, де стояв намет. Тепер згарище. Я проснувся від крика, що вона загорілась. Я глаза відкрив, вже горить потолок. Боєць пригадує, встиг схопити лише свій спальний мішок, адже намет згорів десь за 40 секунд, максимум хвилину. Все згоріло – і особисті речі, і документи. Увидів, як Григоренко, сослуживець, він загорівся і побіжав до виходу одразу. Здесь на виході я його збив з ног, потушив, і коли вже піднімався, то другий же Комаров теж біжав на зустріч, але він теж загорівся, бо ми його накрили, я збили з ног, потушили. Спалахнуло близько 4-ї ранку. У момент пожежі всередині перебували 15 військових. До гасіння приєдналися і військові, які проживали поруч. Проживаю через одну палатку, десь приблизно в 3:30-3:40, услышав крики о пожарі, прибув сюди на місце. Всі попытки потушити пожар не увенчались успіхом, тому що палатка згоріла буквально там считані секунди. Один з опечених нині перебуває в Одесі в опіковому центрі у тяжкому стані. Опіки близько 30% тіла, першого, другого до третього ступеню, голова, обличчя, кінцівки, спина. Інші військовослужбовці у Миколаєві. Загальний стан задовільний. Про це розповів журналістам заступник начальника військового госпіталю Григорій Володько. Один офіцер, молодший сержант і 5 солдатів. Доставлені з опіками тіла. Загальний стан військовослужбовців задовільний. Надається кваліфікована медична допомога військовослужбовцям. Загальний стан задовільний. Життю загрожує? Життю не загрожує. Слідчі дії на полігоні «Широкий лан» тривали протягом всього дня. До з'ясування причин виникнення вогню долучилися ВСП, поліція, представники Генерального штабу та командування сухопутних військ. Службове розслідування проводжу я особисто. Проходять опитування особового складу, проходить опитування очевидців. Думаю, що на протязі 2 тижнів ми його закриємо, тому що треба дочекатися експертизи Служби пожежної безпеки та експертизи Національної поліції України щодо печок. На полігон «Широкий лан» виїхав особисто і керівник сухопутних військ. Він пояснив, що пічкам шукають нині альтернативу. Та на питання, чому українська армія досі обігріває намети небезпечними буржуйками, відповів наступне. Заходи, які вживаються стосовно пожежної безпеки, вони, в принципі, тут були всі виконані. Ризик завжди, ну, возгорання, що завжди існує. І, як ви побачили, що це людський фактор. Пропозиції щодо іншої конфігурації наметів, щодо їх характеру, їх обігріва, там, наприклад, різними бензоагрегатами з подачею теплого повітря, ці питання розглядаються. Нами вони подані на розгляд, відповідні структури. Будуть проведені. Наталя Приходько, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом активно триває будівництво сучасного польового табору на території міжвидового центру підготовки «Широкий лан», аналогів якого ніколи не було у Збройних силах України. Зазначений проєкт включає в себе розгалужену інфраструктуру для проживання та підготовки від 2600 до 4000 чоловік, а це вже рівень бригади. Відповідно до умов тендеру та практики будівництва аналогічних об'єктів, строк зведення складає 2 роки. Вінницька будівельна компанія завершила будівництво 11 казарм, у яких на даний час виконуються роботи з облаштування внутрішніх інженерних мереж, вентиляції та кондиціонування повітря, а також внутрішні оздоблювальні роботи для подальшого облаштування приміщень. Готовність зазначених об'єктів – 60%. Будівельні роботи на об'єкті проводяться навіть за умови значного погіршення погодних умов. Закінчили повністю всі стіни казарм, закінчили перекриття, закінчили дахи, на 95% закінчили віконні прийоми в повному обсязі. Це те, що ми повинні були виконати до нового року. Після нового року задача поставлена і виконується в повному обсязі по монтажу сендвіч-панелі в повному об'ємі для утеплення всіх приміщень і виконання робіт по ущільненню всіх стін, закриття всіх щілин периметру і закриття віконних прийомів повністю лиштвою. Компанія «Ріст» будує їдальню, КПП, очисні споруди, котельню, інженерні мережі, тепло- та водопостачання, каналізаційні стоки та благоустрій території. На даний час облаштовано дороги для заїзду, на усіх інженерних об'єктах прокладаються мережі електропостачання, зовнішнього освітлення та огорожі периметру. Будівельні роботи і на цьому об'єкті не припиняються. Робимо траншеї, укладка йде мережі теплотрас, а також КПП, трансформаторні будки ставляться, також котельня, кровля закінчується, залишилось 5% кровлі накрити. Ці об'єкти компанії, вони ведуться, матеріали є, люди обезпечені роботою. Відзначимо, що на полігоні «Широкий лан» проводяться навіть міжвидові бригадні тактичні навчання з бойовою стрільбою механізованих, танкових, аеромобільних військ, морської піхоти, в яких використовується артилерія, засоби протиповітряної оборони, тактична авіація і вертольоти вогневої підтримки, бойові стрільби з танків, БМП, БТР, артилерії, засобів протиповітряної оборони, стрілецької зброї усіх систем і видів. По першому проєкту виконано роботу на 92,7 мільйона гривень, що складає 60% від загального об'єму, це будівництво всіх 11 казарм. По другому етапу виконано на 45% на суму 79,7 мільйона гривень. Планується в подальшому ще будівництво 2 центрів відпочинку для військовослужбовців і закінчення робіт також планується у 4-му кварталі 2018 року. Відповідно до плану будівництва та капітального ремонту об'єктів комунального призначення на 2018 рік передбачено фінансування в сумі 290,7 мільйона гривень на заходи з завершення будівництва табірного містечка на польовому таборі «Широкий лан». З урахуванням часу на підготовку проєктної документації, будівництво об'єкту розпочалося весною 2017 року. На даний час відсоток виконання робіт складає 55%. Орієнтовна здача будівельного об'єкту в експлуатацію – осінь 2018 року. Крім того, у майбутньому це військове містечко матиме змогу розширюватися. І до подій на сході України. Там незаконні збройні формування продовжують обстрілювати позиції українських військовослужбовців. Під час атак ворог застосовує важке озброєння. Минулої доби кількість обстрілів зменшилась. У деяких районах режим тиші не порушували. На Луганському напрямку противник з великокаліберних кулеметів та озброєння бойової машини піхоти вів вогонь по наших позиціях в районі населеного пункту Троїцьке. На Донецькому напрямку упродовж доби зберігалася тиша. Унаслідок ворожого вогню жоден український воїн не постраждав. Незважаючи на ворожі обстріли та морозну погоду, українські бійці продовжують працювати над вдосконаленням. На Луганщині у польових умовах відбулись навчальні змагання екіпажів бойових машин. Усього долучилось 6 команд.
Мета цього заходу, щоб вони показали свої можливості, які вони набули тут, і обмінялися своїм досвідом, які мають 1200 метрів і для БМП-1 на 800 метрів. Ну, відповідно, ростові цілі 400, 500 і 600 метрів цілі для враження з кулемета. Виконують також відповідно низку нормативів. За результатами змагань визначили кращих за трьома номінаціями: професійна обізнаність, спортивна підготовка та влучність. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Одних забрали, іншим віддали. Депутати Миколаївської міської ради цього тижня перерозподілили кошти, які призначались дитячим садочкам. І частину з них спрямували на погашення заборгованості із заробітної плати вчителям шкіл. Чому виникли борги перед педагогами? І чи не залишаться тепер без грошей працівники дошкільних навчальних закладів? З'ясовувала Тетяна Філіпова. Проблеми з виплатами зарплат вчителям виникли ще у лютому. Тоді миколаївським педагогам почали пропонувати брати відпустки за власний рахунок та скорочувати навантаження, оголошуючи один за одним карантини у школах. Як згодом заявили у міському управлінні освіти, грошей в бюджеті дійсно не вистачає. Нібито через те, що в освітній субвенції не враховано останнє підвищення заробітної плати вчителів, що відбулося з початку 2018 року. У січні місяці прийнято постанову Кабінету міністрів, згідно з якою розраховано підвищення. І знову ж таки, освітня субвенція це підвищення заклала 6,5% на один тарифний розряд, а постанова підвищила на 10%. Якщо взяти все це ось порахувати, то у свою чергу ми бачимо, що ця освітня субвенція повністю не покриває всі ті вимоги щодо оплати праці. Щоб погасити борги перед вчителями, які накопичили з початку нинішнього року, виконком Миколаївської міської ради вирішив перерозподілити 3,7 мільйони гривень за рахунок дитячих садочків. Гроші взяли зі статті «Надання дошкільної освіти», в тому числі 3 мільйони з підрозділу «Оплата праці». Виконуючи обов'язки міського голови Тетяна Казакова переконує, проблем з зарплатою в дитячих садочках не буде. Гроші взяли з місцевого бюджету наперед. На найближчій сесії відбудеться перерахунок і все встане на свої місця. Сейчас у нас будет корректировка бюджета, мы предусмотрим всю сумму денег, этот вопрос будет закрыт. Но если в рамках бюджетных денег где-то идет плюс, где-то минус. Всего лишь перераспределили на исполкоме. Это нормально, оно откорректируется назад в течение месяца через бюджет, и все. В дитячих садочках про таке рішення знають. Та кажуть, їм пообіцяли, що затримок із зарплатою не буде. Поки що вихователі вірять, що чиновники свої обіцянки виконають. Я думаю, що ні, що це виважене питання, що заробітна палата – це захищена стаття. Нам було пояснено, що ці кошти були тимчасово забрані у дошкільно-навчальних закладів і будуть повернені в свій час. За всі роки моєї роботи керівником ще не разу не була порушена виплата заробітної плати, всі дати, зазначені в колективному договорі, виконуються. Але знайдені таким чином 3,7 мільйони гривень – це краплина у морі, яка компенсує лише борги за січень та лютий. Загалом, аби вчасно і в повній мірі виплачувати вчителям підвищену зарплату до кінця 2018 року, не вистачає 40 мільйонів гривень. Вирішувати цю проблему міська влада планує за рахунок наступного перерозподілу місцевого бюджету, а також підтримки стабілізаційного фонду Міністерства освіти. Вони тримають це на контролі, вони знають за нашу ситуацію в місті Миколаєві, тому сподіваємося, що вони так само в другій половині року нам додатково додадуть гроші. Міська влада вже звернулася до Міносвіти із відповідним проханням. Тетяна Філіпова, Ірина Заїка, Юлія Кускова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Платити за тепло менше, а грітися більше стало можливим для мешканців будинку за адресою Водопровідна 3. Там з'явився тепловий пункт. Ціна питання – 700 тисяч гривень. Щоправда, на плечі мешканців лягає лише 10% від суми. Все інше – гроші міського бюджету. Пенсіонерка Тамара Блохіна мешкає в кутовій квартирі на 4-му поверсі. Розповідає, минулої зими позначка на кімнатному термометрі не перевищувала 16 градусів. Было очень холодно. Ну как, укутываешься, надеваешь на себя все, что только можно. Это же не выход из положения.
Встановлення теплового пункту у підвалі будинку розпочали 1 грудня. На Новий рік в квартирах потеплішало. У мене потепліло, намного хорошо. Я хожу себе, чувствую себе в кімнаті комфортно, мені тепло. Я ж говорю, несмотря на те, що вона вуглова. Ідея оснастити тепловий пункт належить голові правління ОСББ Івану Харитонову. Чоловік розробив проєкт та разом з ним звернувся до департаменту житлово-комунального господарства. Система індивідуального теплового пункту полягає в тому, що він розподіляє тепло рівномірно у кожній квартирі. Центральні квартири зневають від жари, а углові мерзнуть. Это нормальная ситуация, обычная. Наш дом был не исключение, то есть у нас разница между подачей и обраткой была до 25 градусов. В этом году лучше, ну, можно сказать, намного лучше. Система індивідуального теплового пункту оснащена погодним регулятором та двома циркуляційними насосами. Це, які принудительно заставляют воду циркулировать горячую по трубам так, чтобы и угловым, и центральным доставалось примерно одинаково. И плюс еще так называемые балансировочные клапана. Это, скажем так, краники, которые позволяют регулировать в каждом стояке подачу горячей воды. Наразі таких теплових пунктів у Миколаєві 7, але протягом року їх має стати значно більше. Голови правління інших ОСББ також зацікавились такою системою. Ми точно так же 24 февраля на общем собрании своего ОСМД прийняли рішення, що ми будемо точно так же встановлювати індивідуальний тепловий пункт. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, ми продовжимо і далі ви побачите таке. Оскар для волонтерів. Конкурс саме покликаний подякувати всім благодійникам за їх добрі справи. Загалом на конкурс подали 60 заявок. У 7 номінаціях обрали 21 лауреата. Побудована за проектом видатного інженера Шухова Миколаївсько-водонапірна вежа – найстаріша в Україні. Їй виповнилось 111 років. Фестиваль ансамблів народних інструментів відбувся у Миколаївському коледжі культури і мистецтв. Мій музикальний інструмент називається бандури. Сьогодні я буду грати ведмежа, солодкоїжка і волічку. Отже, сьогодні голова Шевченківської об'єднаної територіальної громади Тетяна Шакунова відзвітувала перед жителями села Шевченкове про роботу, яку вона виконала у 2017 році. Які зміни відбулися після об'єднання та що чекає громаду у 2018-му, дізнавалася Світлана Кльосова. Шевченківська об'єднана територіальна громада була створена 5 січня 2017 року. До її складу увійшли 12 населених пунктів Вітовського району. В кожному з них, каже Тетяна Шакунова, вже можна помітити значні зміни. Результат є в кожному населеному пункті із 12. За 17 рік відремонтовані, по-перше, було покращено, значно покращена матеріально-технічна база усіх загальноосвітніх шкіл, їх у нас 7. Майже усіх садочків, їх у нас 7 також. Потім значно покращена сфера культурних закладів. Придбано було і сучасне звукопідсилююче обладнання. Адміністративний та культурний центр громади – село Шевченкове. Саме сюди завітала сьогодні голова, аби відзвітувати перед селянами про наслідки децентралізації в їхньому населеному пункті та вислухати пропозиції. Незадоволена роботою голови жителька Шевченкового Ірина Сергієва. Каже, вже 2 роки звертається до голови з проханням відремонтувати дорогу на вулиці Національна, адже там утворилося справжнє болото. Когда дождь, когда снег, на ней вообще нельзя проехать. Ко мне, к примеру, мусоровозка не приезжает. Скорая помощь до моего дома не доезжает. Ну, просто они не могут доехать. Соответственно, я пришла к председателю, говорю, давайте, что от нас зависит, мы поможем. Мне сказали, в 2016-м ваш ремонт вашей улицы не запланирован, а от в березні 2017 року почнемо робити дорогу. Проте, каже жінка, цього так і не сталося. На її звернення голова ніяк не відреагувала. Було собрання. Я піднялася і говорю, як же так? Ви ж мені казали, що в березні 2017 року почнемо робити дорогу. Вже липень, а дороги нема. Я такого не говорила.
Дійсно, деякі у нас дороги є ґрунтові, які ще з радгоспних часів, ось ґрунтові, і люди якби зараз сполошилися, ось зверніть увагу, тому що ми також якби мешканці громади хочемо рухатись по цивілізованим дорогам, якби ми йдемо таким шляхом, тому що змоги на прокладання асфальтних доріг немає, здійснюємо насипні дороги, щоб хоч якось люди могли ось рухатися. Минулого року Шевченковим розпочали капітальний ремонт Палацу культури. Тут замінили покрівлю, відремонтували глядацьку залу, зробили санвузол. Нині продовжуються роботи над фасадом. Хочу зазначити, що Палац культури існує 50 років, але за 50 років не було всередині ні водопостачання, ні санвузла. Ось, якби так було прохолодно, тому що постійно відбувалися перебої з системою опалення. В квітні в Шевченковому відбудеться відкриття нового спортивного майданчика. Реалізували проєкт за рахунок соціально-економічної державної субвенції. Витратили 1 300 000 гривень. Голова наголошує, раніше у селі нічого подібного не було. Він поділений такий на 4 розділи. Є бесідки, є тренажери, є воркаут, і є міні-футбольне поле. І також вздовж цього майданчика є така ролікова дорожка побудована. Проте жителі Шевченкова оскаржаться – футбольне поле закрите, а паркан навколо виконаний неякісно. Є в селі і амбулаторія. Тут працюють два лікарі. За словами голови ОТГ, минулого року сюди закупили нове медичне обладнання на суму 80 тисяч гривень. Зокрема, пристрій для розшифровки аналізу крові, кардіограф та флюорограф. Проте у самій амбулаторії дивуються. Зміну медзакладі не було давно, каже фельдшер Галина Горбунова. Електрокардіограф є. То, що сказали, що рентген-апарат у нас нету такого, у нас його і не було здесь. Може бути, вони хочуть приобрести, це діло друге. Вот. Но на сегодняшний день, кроме аппарата ЭКГ и физ-аппаратуры, на данное время нету пока ничего. Під час зустрічі з громадою Тетяна Шакунова розказала про плани на 2018 рік. Зазначила, що серед пріоритетів – покращення стану доріг. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Найкращі благодійники та волонтери Миколаївщини отримали бурштинових янголів добра в обласному краєзнавчому музеї. Старофлотські казарми оголосили підсумки регіонального конкурсу «Благодійна Миколаївщина-2017». На урочисті церемонії нагородження переможців побували і наші кореспонденти. Валентина Ткаченко – волонтер та громадський діяч. Її кандидатуру до участі в конкурсі запропонували звичайні люди, які неодноразово отримували від неї підтримку та допомогу. Фонд «Доброта та довіра», який створила жінка, відкрив студію танцю, де безкоштовно займаються діти з малозабезпечених сімей, інваліди, діти учасників АТО. Мы единственные в Николаеве в области занимаем нишекультурное направление, да, и детки – это наше самое основное направление. Наверное, этим мы немножко и особенны были, почему нас и номинировали. І от сьогодні її фонд серед лауреатів, а сама Валентина – переможниця у номінації «Громадянська благодійність». Спасибо всем, кто принимает участие в проектах. Поддерживайте их, помогайте им, потому что вы нужны им, детям, всем. И я думаю, что мы будем достигать очень большего и помогать лучше, больше и сильнее, если мы все-таки будем объединяться. Регіональний конкурс «Благодійна Миколаївщина-2017» відбувся вперше, хоча одноіменний всеукраїнський конкурс розпочинає історію з 2007 року. Протягом 4 місяців Національна експертна комісія у Києві оцінювала благодійні проекти у соціальній сфері, в медичній галузі, а також допомогу молоді та дітям. Конкурс саме покликаний подякувати всім благодійникам за їх добрі справи, тому що в житті насправді вони роблять дуже важливу роботу, але не завжди чують зворотній зв'язок. І сьогодні ми саме хочемо їм подякувати за те, що вони роблять. На конкурсі були представлені різноманітні проекти, починаючи від в'язаних шкарпеток для воїнів та закінчуючи великими соціальними програмами. Серед таких – розважальний центр сімейного дозвілля, де відпочивати безкоштовно можуть вихованці інтернатів, діти воїнів АТО, діти, які залишилися без батьків. Цей проект посів 2-е місце у номінації «Благодійність у соціальній сфері». Щасливі допомагають дітям. Особенно детям, которые лишены родительского внимания, опеки. И эти дети проходят у нас абсолютно бесплатно и, собственно, в любом количестве.
Работаем на рынке Николаева уже более 2,5 лет. За это время через нас прошло около 700 детей интернатов и около 1000 детей сирот и лишенных родительской опеки. А от благодійний фонд «Центр соціальних програм», який працює у соціальному партнерстві з Миколаївським міськвиконкомом, став переможцем у номінації «Благодійна акція». Наш фонд ведет очень большую благотворительную работу. У нас очень много различных социальных, культурных проектов. На эту программу было инвестировано практически 6 миллионов гривен. Помимо этого была программа партнерства еще с селами Витовского района. Туда тоже было инвестировано 1 миллион гривен. Загалом на конкурс подали 60 заявок. У 7 номінаціях обрали 21 лауреата. Всі вони отримали дипломи, а ті, хто посіли перші місця, також найвищі благодійні нагороди України – бурштинових янголів добра, символ захисту і надії. 22 березня переможці візьмуть участь у нагородженні на всеукраїнському рівні у столиці. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Побудована за проектом видатного інженера Шухова Миколаївська водонапірна вежа – найстаріша в Україні. Їй виповнилося 111 років. І от один з найвпізнаваніших миколаївських символів планують реставрувати. Скільки на це потрібно коштів і звідки брати, розкажуть наші кореспонденти. Минулого року Шуховську вежу взяли на баланс міського управління культури. Тоді ж розпочалися проектні роботи з реставрації. На них виділили з місцевого бюджету 800 тисяч гривень. Проект вже готовий. На його реалізацію потрібно близько 8 мільйонів гривень. Проте наразі місто виділити такі кошти не може. Почему же именно так дорого? Да? Казалось бы, что здесь нужно сделать? Покрасить, зачистить, убрать коррозию, налет, восстановить утерянные части и тем самым законсервировать. Но самая большая сложность в том, что башня высотой 38 метров, и все эти работы надо делать только построив вокруг строительные леса. То есть на альпинистских веревках нельзя будет делать ни сварочные работы, ни другие работы. Поэтому, по сути, во время реставрации надо будет построить вокруг этой башни еще одну. Шуховська вежа була побудована у 1907 році. Функціонувала до 1944, поки не була підірвана німецькими військами. Згодом її відновили. Проте після появи інгулецького водогону вежу припинили використовувати. Нині вона має статус пам'ятки історії та культури місцевого значення. Это одна из таких исторических достопримечательностей города Николаева. Это памятник истории, памятник инженерной мысли. Таких башен было построено в то время немало, но вот в таком сохране сохранилось не так-то и много, поэтому оно находится в центре пристального внимания. За 111 років свого існування вежа отримала пошкодження. Помятости бака и небольшое неправильное вертикальное размещение до сих пор заметно. То есть это вот уже много лет сохраняется. Ну и самое страшное, конечно, что за эту сотню лет это коррозия. Это коррозия металла, это утраченные уже некоторые части из самой основы башни. После реставрации вежу планируют посвятить специальную иллюминацию. Світлана Кльосова, Артем Белібов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Приїхали з різних районів області, аби вразити своєю грою. У Миколаївському коледжі культури і мистецтв відбувся фестиваль ансамблів народних інструментів. Актова зала була заповненою вщент. Участь у обласному конкурсі з гри на народних інструментах взяли 37 колективів, які представляли 9 районів. Порівняно з попереднім фестивалем, кількість музикантів зросла майже вдвічі. Це і клубні заклади, і музичні школи, і освіта. І цей сьогодні жанр набуває великої популярності. І дуже багато молоді, що дивує. Фестиваль народних інструментів проводять раз на 2 роки. Конкурсантів розподілили за 3 віковими групами – дитяча, доросла та змішана. Учасники виконували твори різних жанрів української та зарубіжної народної музики. За словами представників конкурсної комісії, оцінювати виступи нелегко. Адже потрібно враховувати чимало аспектів, тому відчувають чималий тягар відповідальності. Я маю сказати, що завжди це дуже тяжко, тому що взагалі мені дуже приємно спілкуватися з усіма. І ну, комусь краще вдалося, комусь не дуже, але я розумію, що це результат і від нашого слова залежить дуже багато. Як завжди, перше – це майстерність, друге – це, зрозуміло, репертуарна політика.
що саме показують. Ну і естетика, поведінка на сцені. Переважна більшість учасників – досвідчені музиканти. Катерина Пархоменко займається майже 3 роки, але перед виступом дуже хвилювалася. Мой музыкальный инструмент называется бандура. Сегодня я буду играть в «Ведмежа с солодкой ишкой» и в «Полечку». Ірина Стаднійчук приїхала з Очакова. Школярка грає на акордеоні 8 років. Дівчина розповідає, музика не заважає навчанню, тож наступного року планує вступити і до музичної школи. Мені більше подобається творчество, ніж щось. І тому я займаюся не тільки на акордеоні, я займаюся на фортепіано, вокалом. У мене була художня школа теж. 22 березня відбудеться семінар для художніх керівників, де аналізуватимуть виступи цьогорічних конкурсантів. Найкращі музиканти представлятимуть Миколаївщину на всеукраїнському рівні. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'яталася ця субота, 17 березня. Мені залишається побажати вам усього найкращого і бережіть себе.